цих будівлях військові хочуть розмістити 120 бійців, розповідає сержант бригади територіальної оборони Володимир Грицина. За його словами, обрали приміщення колишньої райлікарні, бо вони відповідають критеріям. Певна віддаль від населеного пункту, обласного центру і так далі, плюс це логістичні переваги і залізничне сполучення. Володимир Грицина каже, військові займуть не всю територію колишнього медзакладу. Нас цікавлять тільки два приміщення, які перебувають на цьому комплексі, і також гаражі, які будуть використовуватися для зберігання техніки. 344 жителі села проти розміщення тут підрозділів. Це результати опитування, які провела ініціативна група, розповіла депутатка Білецької громади Лілія Лаврів під час зустрічі військових із жителями громади. На сьогодні ще опитування триває, то сьогодні мені дали інформацію, що є вже 353 голоси, з яких 344 проти, це 97,5% проти. Тільки йдемо про опитаних. Загалом, розповідає жінка, у Глибочку проживає понад 2000 осіб. Одна з причин, чому люди проти, каже Лілія Лаврів, біля колишньої лікарні є дитячий садок. Коли йде мова про безпеку наших дітей щоденно, ну, і ми розуміємо, що це буде перша точка, куди можуть вдарити в випадку якихось військових дій, то це небезпека, то це ще гірше створює небезпеку для жителів. Один із жителів, який за розміщення в селі військових, Володимир Чавага. Я знаю, що таке обстановка військова. І я за тим, щоб люди зрозуміли, то потрібно мати такі частини. Депутатка Білецької громади Галина Флиста живе у Великому Глибочку. Розповіла, що думає про розгортання тут військових частин. Ми не маємо зараз для молоді нічого. Ми не можемо десь їх десь придумати. І ми от хотіли якраз іменно ті приміщення використати для того, щоб зайшли якийсь спортивний комплекс, якийсь кафе, якийсь реабілітаційний центр. Ми то хотіли, ми то бачили його. І ми зараз дуже боляче, коли нам розказують, що ви проти військових. Ні, ми не проти військових. Навіть якщо вже така вже буде необхідність, то вже якесь одне приміщення дати. Ну не дати дві приміщення, два цих по гаражі. Голова Білецької громади Дмитро Малик розповідає, загальний бюджет громади на рік – 55 мільйонів гривень. Формування військових частин тут дало би додаткові надходження. Ми порахували, що це економічно вигідно було б нам, тому що вони б відремонтували цих два приміщення. Значить, надходження в нашу громаду мінімум 2 мільйони в рік – це є достатні надходження. Тільки з ПДФО, ще плюс робочі місця. Підрозділи територіальної оборони мають розмістити в кожному районі області і поблизу обласного центру, розповів виконувач обов'язків командира 105-ї бригади територіальної оборони Євген Фоменко. Цього, за його словами, вимагає закон про основи національного спротиву, який вступає в дію з 1 січня. Інших приміщень поблизу Тернополя, які б відповідали вимогам, не знайшли, каже чоловік. Зустріч із жителями Великого Глибочка тривала приблизно 3 години. Її результати Євген Фоменко прокоментував так. Я думаю, я на всі питання відповів, а як далі рішення громади, це вже, ну, скажу чесно, не дуже у мене приємні враження від того, від відношення до військових на 8-му році війни. Діана Ярошенко, Андрій Прокоп'єв. Новини на Суспільному. Тернопільщина.